З чим у вас асоціюється такий заклад, як психіатрична лікарня? З установою, де душевнохворим надають всю необхідну допомогу, де компетентний персонал піклується про них і турботою та необхідними ліками ставить їх на шлях зцілення? Чи може з загадковою будівлею, що своїм лише виглядом наганяє мороку? Будівлею, за стінами якої психолог-новатор лічить жінку від гомосексуальності, насильно змушуючи мастурбувати чоловіку. В сусідній палаті божевільний вчений проводить звірячі досліди на пацієнтах без їхньої згоди, перетворює їх в напівживих спотворених монстрів. Головна монашка бере у полон журналістів, які можуть написати правду про заклад, яким вона керує, та електрошоковою терапією стирає їм пам'ять. А її юна протеже, молода та невинна монашка – це сам диявол. Буквально сатана, що блукає в стінах цього богом забутого місця, руйнуючи людські долі та життя заради своїх лише йому відомих цілей. Ну, думаю, що ваші асоціації, якщо вони не такі світлі, як перші, все одно не можуть бути такими жахливими, а тим паче детальними, як у другому варіанті. Але я впевнений, що якою трезвомислячою людиною ви б не були, подібний заклад десь на підсвідомому рівні викликає у вас не дуже приємні відчуття. Навіть зараз, в цивілізованому, хотілося б вірити, 21 столітті. Сьогодні я зібрав вас тут поговорити про такий з 60-х років минулого століття. І якщо ви не знаєте, про що це відео, навіть побачивши назву та прев'ю, впевнений, ви вже здогадались, що все, що я описав в другому варіанті, та багато іншого буде відбуватися у цьому закладі. Ми підібрались до найпершого місця в серії про найкращі сезони американської історії жахів під назвою Asylum. Але це відео не стане останнім про цей серіал на каналі. Як я й обіцяв, ми з часом розберемо всі сезони. Під яким заголовком виходитимуть наступні, я поки не знаю. Так як 3 найкращих, за думкою глядачів, ми закриємо з цим відео, але інші точно вийдуть. Поступово, протягом усіх відео, окрім розгляду самих сюжетів, ми будемо занурюватись із-за куліси в історію створення цього без перебільшень дивовижного представника світу горор-контенту. Десь знайду цікаві факти, десь будуть інтерв'ю з акторами. В кінці всі ці відео будуть складатись в таку цілісну картину. Якщо не бачили інші відео з цієї серії, що вже вийшли, обов'язково подивіться для повноти картини. Та сподіваюсь, будете чекати наступні. А поки сідайте зручніше, затягуйте паски на руках та підносьте електродроти до скронь. Що це я? Можете замість цього поставити лайк та підписатись на канал, якщо ще цього чогось не зробили. Такі об'ємні відео займають дуже багато часу та сил, тож це буде гарною дякою від вас. А після перегляду чекаю на вас в коментарях. А тепер саме час сказати: привіт, спільното! Запрошую вас до Брайеркліфу. Не впевнений, що вам там сподобається, але ви його точно надовго запам'ятаєте. Починаємо зі знайомства з Кітом Уокером. Це молодий хлопчина, що працює на заправці, щоб принести копійчину в свою новостворену сім'ю. Він нещодавно одружився і, хоч дуже кохає свою дружину, не може поділитись цим щастям з друзями та родичами, бо його дружина темношкіра. А в ті часи у прогресивних зараз штатах суспільство не схвалювало таких шлюбів. Ба більше, найбільш радикальні його верстви могли взагалі вчинити розправу над такими закоханими. І схоже, що саме це зараз має статись. Кіт бачить світло від фар та хапає рушницю, але на дворі він не бачить машини. Джерело світла розташоване на небі. Хлопець біжить в будинок знайти дружину, але не добігає далеко. Предмети починають злітати у повітря, а за ними і він сам. А потім...
Не знаю, що там в нього діється. Та й запрошував я вас до психлікарні. Давайте нарешті проникнемо туди. Разом з Ланою Вінтерс, журналісткою, яка приїхала написати статтю про те, як йдуть справи в психлікарні під керівництвом церкви. Раніше Брайеркліф був приватною власністю, та 2 роки тому її викупила церква та переформатувала. На вході Лана має невеличку розмову з однією з пацієнток, яка, незважаючи на свій відштовхуючий зовнішній вигляд, видається дівчині доволі милою. Про що вона й каже медсестрі, яка відганяє пацієнтку геть. It was harmless. She's not harmless. She drowned her sister's baby and sliced his ears off. Правда, не дарма ж вона в цьому закладі. Готуйтесь, що й надалі ми зустрінемо не найприємніших особистостей. І не тільки з боку пацієнтів. Молода сестра приводить Лану до старшої. Сестра Джуд керує цим закладом. І журналістка застає її під час покарання іншої пацієнтки. За якийсь проступок вона стриже дівчину під 0 і через прибувшу журналістку зупиняється на півдороги. Тепер у пацієнтки модна зачіска а-ля Капітан Марвел. Сестра розсипається розповідями про те, наскільки це святе місце, як тут наставляють пацієнтів на правильний шлях, та які благородні плани щодо цього місця вони мають з отцем Тімоті, що назначив її керуючою тут. Лана не дуже вірить почутому. Це можна зрозуміти з її записів під час розмови. Сестра також показує, що не дуже рада цьому діалогу, та й присутності Лани тут. У них відбувається дуже пасивно-агресивна розмова. Під час знайомства сестра Джуд підмічає, що журналістку звуть як відому голівудську акторку тих часів. You said your name was Lana? After the movie star. Now there's a train wreck of a soul. Вона має на увазі Лану Тернер. І про неї, за дивним збігом, ми нещодавно говорили у випуску з найгіршими серіями Тома і Джері. І провівши таку приємну аналогію після дуже неприємної розмови, сестра Джуд дає Лані дитяче прізвисько. You're out of your depth, Miss Lana Banana. Їх перериває вже знайома нам Мері Юніс. Так звуть помічницю сестри Джуд. Вона каже, що привезли погану людину. Лана розуміє, про кого мова. Це сумнозвісний серійний вбивця Криваве лице, якого нещодавно затримали. Той став дуже відомим, бо знімав з своїх жертв шкіру живцем. По реакції Лани ми розуміємо, для чого вона тут насправді. Бо вона просить у сестри дати їй поспілкуватись з вбивцею. За це обіцяє написати дуже компліментарну статтю про заклад. I see you for exactly who you are. 3 minutes. Джуд не підкупає ця пропозиція. Ну, пішли вже знайомитись з страшним маньяком. Хоча, чому знайомитись? Ми ж вже знаємо його. Так, це заправник Кіт. З останньої нашої з ним зустрічі пройшов деякий час. І коли сестра Джуд проводить типову в такому випадку розмову голови виправного закладу з новачком, ти заплатиш за свої гріхи і таке інше, вона дає зрозуміти, що окрім багатьох інших жінок, Кіт вбив ще й свою дружину. Той також типово заявляє, що не винуватий і нічого такого не робив. А коли сестра починає озвучувати деталі та питає, чи легше було розбиратись з дружиною, ніж з іншими, Кіт дозволяє собі зайвого та отримує моментальне покарання. І ні, його не стрижуть. У сестри ціла шафа з різними інструментами для подібних справ. Відшмаганий Кіт виходить в кімнату відпочинку, у якій лунає весела французька пісенька. Dominique et Nick s'en allaient tout simplement. Routier, pauvre chantant. Там він бачить і інших пацієнтів та починає усвідомлювати потроху, де опинився. До нього чіпляється недострижена Шелі, пропонуючи усамітнитись та втішити його. А коли Кіт її відчуває, то йде заявляти іншим пацієнткам, щоб не сміли клеїтись до нього, бо тепер він зайнятий. He's mine. He's mine. Незважаючи на такий теплий прийом від Шелі, Кіт ловить панічну атаку. Ці стіни, вигляд інших пацієнтів та бісова пісенька. Це все вкупі зводить його з розуму. Він хоче вимкнути програвач, але інша пацієнтка радить йому цього не робити. Це дуже важливе правило. Доки пацієнти в кімнаті відпочинку, ця пластівка гратиме. Сестра Джуд пильно слідкує за виконанням правил. Цього та багатьох інших. There's a rule for everything here. I learned them all the hard way, trust me.
Знайомство Кіта з пацієнтами продовжує Бугай, який починає бійку з Кітом, бо відчуває загрозу альфа-мейл статусу. За бійку Кіта кидають в карцер. В цей час журналістка, вечеряючи вдома з сусідкою по квартирі, обговорює справу і каже, що могла б вийти крута стаття, але її не пустили до вбивці. І сусідка мотивує її не відступати. І під покровом ночі Лана пробирається назад до Брайеркліфу. Там натикається на Мері Юніс, яка вночі годувала м'ясом якихось тварин. Лані насправді все одно, бо вона почула ключове. Журналістка шантажує Мері Юніс та змушує її провести до Брайеркліф. Обіцяє, що потеревенить трохи з кривавим лицем і піде собі геть. Сестра проводить її через таємний лаз та по дорозі до його камери вимушено залишає саму. Лана, поблукавши в пошуках Кіта, заглядує не в ту камеру, де її хтось хапає. До тями вона приходить, будучи прив'язаною до ліжка, та бачить сестру Джуд, яка каже, що не може відв'язати Лану, бо її чекає довгий шлях зцілення. Тобто майже прямим текстом заявляє, що тримає її у полоні. Але навіщо їй це? Просто через те, що їй не сподобалась надокучлива репортерка йти на злочин та викрадати людину? Ну, тут все трохи складніше. Сестра згадувала про амбіції священника, що назначив її керувати закладом. Більше про них та прив'язаність сестри Джуд до нього дізнаємось під час їхньої вечері. Отець Тімоті має мрію. Він хоче дослужитись дуже високо в церковній ієрархії. Задля цього він і подав ідею духовенству придбати цей заклад. Це іміджовий інструмент в його церковно-політичних іграх. А Джуд допомагає йому, тому що свято вірить в ідеали, яким він служить. Ну і тому, що закохана в нього. За всім цим фасадом пуританки та набожної діви ховається жінка, яка пристрасно бажає розпусту або нюсія. Ми бачимо її фантазії прямо під час розмови, а головне розуміємо, що вона за будь-яку ціну не допустить скандалу навколо Брайеркліфу. А тут репортерка нишпорила вночі та бачила усі брудні секретики, скандальні епізоди, жорстоке ставлення до пацієнтів, сексуальний акт охоронця і Шеллі та ще багато чого. Тому Джуд і тримає Лану під замком. Сестра має й відповідь на резонне питання, що виникає в даній ситуації. Дівчина, яку я назвав сусідкою Лани по кімнаті, дещо ближче до неї. Це її партнерка, себто кохана людина, а ще привід для лікування. Бо нетрадиційна сексуальна орієнтація в ті часи ще вважалась чимось, що можна та треба лікувати. І якщо такий документ заяву про лікування підпише близька людина, цього вистачить, щоб Джуд могла тримати Лану під замком. І її кохана, яка й змотивувала Лану не відступати, робить це. Робить під тиском від сестри Джуд, яка погрожує тій розголосом про її стосунки з Ланою, через що вона втратить роботу вчителькою та в цілому статус в суспільстві. Тепер Лана, в числі інших, буде насолоджуватись французькою пісенькою в кімнаті відпочинку. І це не найгірше, що на неї чекає. Бо коли сестра Джуд знайде в її кімнаті записи того, що Лана збирається висвітлити, коли вибереться у статті, то відправить її на електрошокову терапію, щоб вилічити від гомосексуальності, а.к.а. забути про все, що вона тут бачила. Треба підмітити, що ця сцена, як і багато інших процедур, зняті дуже детально, і дивитись її дуже важко. Цей сезон взагалом має таку особливість. Через свою атмосферу, через події, що відбуваються на екрані. Тобі важко його дивитись. Ти одночасно і хочеш вимкнути, і не можеш відірватись від екрану. Електрошокові процедури Лані проводить доктор Арден. Це ще один вагомий персонаж. Вони з сестрою Джуд не знаходять спільної мови. Доктор проводить експерименти над пацієнтами, після яких ті часто зникають, а по записам помирають від хвороб. Джуд намагалась переконати отця Тімоті позбутись його, але той навіть слухати про це не хотів. Між Джуд та Арденом весь сезон точитиметься ворожнеча, у якій поза протистоянням двох людей з великим его легко
швидко щитується битва концепцій, науки та релігії. Нехай обидва представники не найсвітліші з можливих. Обидва відстоюють погляди свого табору. Let me give you fair warning. I'll always win against the patriarchal male. Bully for you. І Джуд, хоч номінально є головою закладу, не може втручатись в справи лікаря. І вони обоє вимушено йдуть на співпрацю за методом «ти мені, я тобі». Так сестра і просить про електрошокову послугу, а сама закриває очі на його справи. А там є на що закривати. Коли Лана потрапляла в Брайер-Кліф вночі, Мері Юніс кормила щось саме за дорученням Дока. Ці істоти, як вони їх називають з Арденом, плід експериментів. А ще Арден таємно тягає на експерименти Кіта. Він знайшов в нього в шиї якийсь пристрій та думає, що Кіта запихали сюди, щоб слідкувати за його арденовськими справами. А Кіт торочить про прибульців та свою невиновність. І цей чип насправді ще одне очко на користь Кіта в наших очах. Схоже, він дійсно не вбивця. Ми розуміємо, що він точно не криваве лице, коли той приходить по наступну жертву. Нею стає дівчина Лани. І ми бачимо, що вбивця має маску зі шкіри, яку по опису і носить Бладі Фейс. У Кіта алібі, він сидить за 7 замками. Лана розуміє, що має вибратись звідси якомога скоріше, бо ще декілька походів до Ардена дійсно зведуть її з розуму. Вона чує розмову Кіта та Грейс про втечу, яку вони планують. Грейс – це дівчина, яка пояснювала Кіту за правила. Вони потоваришували, і Грейс підгодовувала його, коли він сидів у карцері, та вірить, що він не винен. Бо сама сидить тут, будучи невинною. Кажуть, що вона зарубала свого батька та мати сокирою, але, за її словами, її підставили. I'm innocent, Red. Just like everybody else here. Лана пропонує Грейс втекти з нею та каже, що покаже їй таємний хід, але твердо виступає проти того, щоб брати Кіта, бо не може взяти на себе відповідальність за смерті, які скоїть серійний вбивця, якщо вона допоможе йому втекти. А Лана впевнена, що Кіт ним і є. Вночі, через прибуття одного з майже регулярних персонажів цього серіалу, станеться збій електромережі, і двері камер відчиняться. Ідеально для наших втікачів. От лише Грейс не збирається тікати без Кіта, а Лана з. Тоді двійка вирішує бігти самим, без тайного лазу Лани. І вони біжать у неї на очах. Так, її моральний компас не дозволив їй мовчки спостерігати за тим, як серійний вбивця, що жорстоко розправлявся з ні в чому невинними жінками, вибирається на свободу. І беручи до уваги той факт, що Лана не бачила знахідку доктора в шиї Кіта та не знає про смерть своєї ж дівчини від рук того, ким всі вважають Кіта, її важко винити. Навпаки, цим вчинком можна захоплюватись, бо вона втратила свій шанс на втечу. За що сестра Джуд нагороджує її у своєму стилі. Вона карає своїми палицями Кіта та Грейс, а нагорода Лани... These two didn't show your courage and wisdom, and as such will be punished. Your reward is... You will not. І перед тим, як представити персонажа, який, як я і згадав, з'являється в різних сезонах АХС, у нас є ще один незгаданий. Доктор Олівер Тредсон. Це психолог, якого направив штат, щоб поставити остаточний діагноз Кіту. Якщо Тредсон визнає Кіта божевільним, його залишать у Брайер-Кліфі назавжди. А якщо визнає, що той при тямі, на нього чекає електричний стілець. І Тредсон виглядає як представник сучасної когорти лікарів. Він вступає в конфронтацію з сестрою Джуд, коли дізнається, що вона лікує гомосексуалізм Лани електрошоком та детально вивчає справу Кіта. Тредсон дійсно хоче розібратись та зрозуміти, чи хлопак божевільний, чи що з ним коїться. Лана бачить, що він єдиний представник лікарні, хто не є злим, переслідуючим свої інтереси індивідуумом, тож звертається до нього по допомогу. Вона пояснює свою ситуацію та просить його передати листа
та її коханій. І більше через свої антипатії до сестри Джуд він погоджується. І настав час представити поважного гостя. Всі ми знаємо, що сезони АХЕС не зв'язані між собою. Це серіал-антологія, де події кожного розвиваються в окремому всесвіті, що дає змогу тим самим акторам з'являтись у нових образах. Ну, наче все так, але не зовсім. І детальніше про це ми поговоримо в одному із інших відео серії, коли настане час. А тут про конкретного персонажа, що вже з'являвся у сезоні, що я оглядав раніше. Він диявол у плоті. Сам диявол. Так, я говорю про сатану. І з'являвся він у сезоні 1984. Правда, не у плоті. А тут він матиме тіло. І навіть не одне. В Брейер-Кліф стурбовані батьки привозять сина, який має неконтрольовані всплески ярості. До цього він просто поводив себе дивно. А зараз... Тредсон, що разом з Джуд оглядав його, каже, що необхідне медикаментозне лікування. Але Джуд впевнена, що тут потрібен інший процес – сеанс екзорцизму, який має провести отець Тімоті, а Тредсона запрошують асистувати. Знов таки, маємо ще один раунд науки проти релігії. Третім на екзорциз-паті долучається ще один священник – спеціаліст. Не цей, якийсь інший екзорцист 100-го левела, який ще трохи сексист, бо виганяє сестру Джуд, кажучи, що жінка не витримає того, що тут відбуватиметься. І тріо починає дійство, читаючи молитви, а прив'язаний одержимий крутиться, вертиться та розмовляє незрозумілою мовою. Ще одна з багатьох важка та довга сцена, яка змушує тебе почуватись дуже некомфортно під час перегляду. В якийсь момент хлопчина нокаутує екзорциста, і док з отцем Тімоті несуть його підхиляти та залишають сестру Джуд постерегти пацієнта. І той починає вести з нею хтиві балачки і випалює їй темні секрети з її ж минулого. Виявляється, сестра не така вже й свята, якою хоче здаватись. Але інтимні походження з її минулого – це не найтемніша її таємниця. Добре, що в кімнаті під час откровень одержимого не було зайвих вух. Тімоті з доком повертаються та намагаються закінчити те, що починали. Саме в цей піковий момент і сталося відкриття камер, що дала шанс на втечу Кіту і Грейс, яку обірвала Лана. А в момент, коли тлінне тіло хлопака не витримало напруги і він відійшов, прибігла ще й Мері Юніс, щоб повідомити про втечу, і втратила свідомість. Але відіспавшись, прийшла в себе без ознак якихось ушкоджень. Але інцидент точно не минув безслідно, що можна помітити майже відразу, коли Мері Юніс приходить робити анонс майбутнього кіновечору. Пацієнти вже шоковані тим, що вона порушила одне з головних правил. Але це ніщо в порівнянні з її анонсуючою промовою. Sister Jude has asked me to make an announcement. There's a big storm heading our way. Та й фільм, треба сказати, обрали не найбільш підходящий, озираючись на аудиторію. A movie full of fire, sex, and the death of Christians. На випадок, якщо хтось не здогадався, одна з пацієнток вносить ясність. Аléjate, Satanás, aléjate. Мері Юніс завітає до неї згодом та переконається, що та нікому не розповість про побачене. А щоб її тіло не знайшли, там є істоти, яких давно не годували. І відволічемось трохи від головних історій на Шеллі. Вона намагалась спокусити доктора Ардена, бо бачила, як він загравав до сестри Мері Юніс. Але він сказав, що повії його не цікавлять. Через їхній діалог проникаєшся співчуттям та розумінням до Шеллі. Вона сидить у божевільні, поруч з небезпечними людьми, справжніми вбивцями, просто за те, що любить секс. Because I like sex. That's my crime.
Її засадив туди чоловік, який застукав ту за зрадою. І в цілому на цьому прикладі, як і на Ланиному, можна підмітити, яким жорстоким та варварським було суспільство ще не так давно. І по факту несправедливе упередження багато партнерів у хлопця Альфадж, багато партнерів у дівчини Повія існує і у наші дні. Але зараз дівчат за це хоча б не садять до божевільні. Men like sex, no one calls them whores. І страждання Шелі не закінчаться лише на ув'язненні за любов до тілесних утіх. Під час перегляду фільму Кіт та Грейс знову спробують втекти. Цього разу без Лани, зате з Шелі. Але репортерка побачить метушню і зрозуміє, що це нова спроба втечі. І ні, не здасть їх ще раз, а вирішить тікати з ними. Вона не хвилюється, що допоможе серійному вбивці втекти, бо доктор Тредсон розповів їй, що її сусідка мертва і схоже, що вона загинула від рук кривавого лиця. А Кіт весь цей час був у Лани перед очима. Втікачі ж не хочуть брати ту, хто донесла на них минулого разу, але вона вибачається, та й вибору ті не мають, бо Лана одна знає про таємний хід. Під час втечі хтось має відвернути увагу охоронця, і це має зробити саме Шеллі, бо знає свій підхід. Вирубивши охоронця під час оральних справ, вона захоче швидко приєднатись до групи, але її перестріне доктор Арден. І хоч вона й загравала з ним раніше і він відштовхнув її, зараз він у іншому настрої. І не сказати, що в грайливому. Його моральний стан дуже підкосила зміна поведінки його помічниці, сестри Мері Юніс, в якій він бачив непорочну та святу дівчину, яка соромилась відкусити яблуко на палочці. А зараз вона прийшла до нього в кабінет, поводилась дуже розпусно та схиляла доказ до статевого акту. І Арден вигнав її. Але злобу та хтивість, які розпалила в ньому одержима сестра, він хоче вимістити на Шеллі. Але під час спроби зґвалтування стається невеличка проблемка. Інструмент доктора не прийде в бойову готовність, за що Шеллі почне висміювати його. І доктор зірветься та сильно вдарить її. Потім замкне та таємно проводитиме на ній свої нелюдські експерименти. За те, що вона висміяла його гідність, він перетворить її на те, з ким прямо зараз зустрінуться інші втікачі. Лана ж дізналась про лаз від Мері Юніс, яка допомагала доктору з темними справами. За спиною сестри Джуд кормила когось. Трійця вибереться назовні, залишиться лише перебігти до паркана та шмигнути в темноту свободи. Але їм завадять ті, кого кормила сестра. Дивні зомбоістоти, на яких перетворив Арден пацієнтів під час своїх досліджень. І така ж доля чекає і на Шері. Нам покажуть, що він відтяв їй ноги, а пізніше повну трансформацію в таку істоту, що благатиме про смерть у того, хто її знайде. Дуже жорстока та ніскільки не заслужена доля для дівчини, яка просто любила секс. Ну а втікачі муситимуть повернутись назад і думати над новими спробами вибратись за стіни Брайер-Кліфу. На цьому моменті я розділю історію на 3 частини: Лана, Кіт і сестра Джуд, у якої під боком блукатиме сатана в тілі безвинної монахині та плестиме свої інтриги. Почнімо з Лани. Вона розуміє, що її єдиний шлях втечі – це парадні двері, і благатиме про допомогу у прогресивного психолога. Той погодиться витягти її, але лише легально, якщо вона пройде новітній курс лікування від гомосексуалізму, і він дійсно зможе визнати її здоровою. Яким би прогресивним він не був, він, також як і багато представників науки того часу, вважав гомосексуалізм хворобою. Doctor, I have been this way since I can remember. There is no cure. Він хоча б не намагався її лікувати таким варварським методом, як електрошок. Правда, за його способом лікування спостерігати не легше. Він застосовує щось на кшталт кодування від алкозалежності. Показує Лані картинки оголених жінок, в цей час накачуючи медикаментами, що викликають тошноту та змушують блювати, щоб викликати підсвідому негативну реакцію на такий подразник, замість збудження. І Лана дійсно старатиметься, але на цьому він не зупиниться та приведе молодого пацієнта і змусить Лану, давайте скажемо научно, до стимуляції його статевих органів руками. Сцена знята та зіграна просто неймовірна, дуже яскрава ілюстрація
ілюстрація того, що тобі хочеться вимкнути, але ти змушуєш себе дивитись. Сара Полсон відігрує просто неймовірно, і цей сезон дійсно наймрачніший та найтемніший з усіх, що я бачив, тож задача на неї лягла дуже важка. І, звісно ж, навіть вдати, що процедура приносить їй задоволення, щоб переконати доктора, вона не може. Але лікар бачить, що жінку тримають тут силою, та що з нею коїть сестра Джуд. Бачить, що Лана поступово дійсно починає втрачати здоровий глузд. Він вирішує піти на злочин та допомогти Лані втекти. I'm leaving here on Friday and I am taking you with me. I don't know how yet, but I will not leave you in this place, Lena. That's a promise. Ну і також Тредсон знає та співчуває Лані через смерть її коханої. Тредсон приносить Лані її одяг та просто веде з собою до парадних дверей. Притко дає прикурити охоронцеві на дверях, щоб той не помітив їх. На парковці їх ледь не палить Френк, головний охоронець, але все минається. Лана нарешті вільна. Вона може написати розгромну статтю про своє незаконне ув'язнення в Брайер-Кліф та про всі жахи, що там кояться, щоб закрити цю психушку назавжди. Молодий прогресивний лікар виявився героєм, тим, хто рятує день. Він допоміг Лані і збирається також допомогти Кіту. Наразі, щоб того не стратили, він каже Кіту, що напише заключення, у якому визнає того божевільним, а далі вигадає план, як Кіту довести його невинуватість. Сказав Кіту записати зізнання, на якому він скаже, що дійсно вбив дружину та інших жінок. Мовляв, це допоможе при заключенні, щоб визнати того божевільним. Але ввечері, поки Тредсон був зайнятий з Ланою, до Кіта прийшли копи, щоб забрати його до в'язниці, а пізніше відправити на електричний стілець. Наш герой-лікар негайно повинен втрутитись, але ж він поки зайнятий з Ланою та її переховуванням. До речі, по персонажу цього героя. Лікаря Тредсона грає Закарі Квінто, і він грав лиходія на ім'я Сцилер в серіалі, який ніхто не пам'ятає. Герої. І я спочатку не міг сприймати Тредсона позитивним персонажем, яким нам відразу його презентували. Як єдиний з цієї сторони в Брайер-Кліф, хто стоїть на боці справедливості, а не амбіцій, хто дійсно хоче допомогти. І не дивлячись на свої жорстокі методи лікування гомосексуальності Лани, він все ж своїми добрими вчинками зміг мене переконати в своїй доброті. Особливо тим, що дійсно витягнув Лану з цього пекла. Тредсон забрав Лану до себе додому, тому що перше місце, де її будуть шукати, це, звісно ж, її будинок. І каже, що зранку вони підуть до копів. Може, якраз там він і дізнається про проблеми Кіта та допоможе йому. Але поки, говорячи про статтю, яку напише Лана, він вимовляє дивну фразу. You're gonna win a Pulitzer Prize. I just know it, Lena. You're the person to tell my story. Your story? Так, дійсно. А чого це його історію? Але дивні речі тільки починаються. Він не дає Лані зателефонувати близьким. Каже, що сам в небезпеці через те, що зробив. А дівчина починає помічати нестандартні вироби в його квартирі. Лампа, тарілочка для цукерок. Тредсон каже, що то його невеличке хобі, і він сам скрафтив їх. А коли відходить, Лана бачить на абажурі дивні коричневі ореоли. І, поблукавши по дому, знаходить його майстерню. What kind of material do you use? Skin. Так, наш добрий доктор має свої темні секрети. І Лана з одного заточення потрапляє в інше, до серійного вбивці, яким раніше вважала Кіта. Вона у полоні у кривавого лиця. І от як тільки я зміг побороти в собі це упередження через колишнього персонажа цього актора, виявилось, що його нинішній не менш лиха паскуда. Це далеко не кінець історії Лани, але поки перейдемо до історії Кіта. Кіт почне зближуватись з Грейс, вони почнуть закохуватись, знайдуть одне в одному спасіння від божевілля, що коїться навколо. І дуже швидко емоції візьмуть гору над ними, і їх застукають під час забороненої активності. Сестра Джуд накаже провести обом стерилізацію, процедура, яка унеможливлює вагітність жінкам та здатність зробити вагітною чоловікам відповідно. Їх на ніч посадять в карцери, де Грейс розповість, як потрапила сюди, і що вона насправді сама
вбила своїх батьків. І вони з Кітом стануть ще ближчими. Дуже сильна сцена, як вони хоч ментально, але все ж долають стіну, яка їх розділяє. На ранок прийде Мері Юніс та скаже Кіту, що Джуд відмінила покарання. Кіт приходив до неї раніше, щоб попросити покарати лише його одного. Казав, що це він звабив дівчину та просив помилувати її. І дійсно сердечно каявся сестрі Джуд. І вона відмінила покарання, але лише для нього одного. Але не для Грейс. Тож вийшло ще гірше, ніж він хотів. Як наче він за спиною у Грейс випросив помилування собі. Це Брайеркліф. Саме так тут милують. Грейс стерилізують, а Кіта забирають копи через підставу від доктора Тредсона. Запис, який Кіт зробив за його проханням, той передав копам. Криваве лице довів ним, що Кіт криваве лице. Але хлопчина зміг втекти з відділку та повернувся у Брайеркліф по Грейс. І коли їх засік охоронець, дівчина собою прикрила Кіта від кулі і померла, але не зовсім. What? Далі в гілці про Кіта матимемо розвиток саме лінії з прибульцями. Пам'ятаєте яскраве світло в небі, чип в його шиї? Протягом сезону з цим ще трохи загравали. Арден почав помічати дивні знаки, коли намагався проводити експерименти над Кітом. Потім бачив і прибульця, як і сестра Джуд. До чого це було, не зрозуміло. І я збрешу, якщо скажу, що стане зрозуміліше далі. Навпаки, але я покопаю в цьому напрямку по закінченню розповіді про сюжет. Хочу подякувати спонсорам цього каналу. Ви дуже допомагаєте мені у розвитку та даєте змогу робити в тому числі такі довгі відео, які займають дуже багато сил та енергії. Відео про те, що цікаве мені насамперед, а не вигорати в гонитві за трендами та тим, що точно зайде. Імена цих прекрасних людей ви зараз бачите на екрані. І якщо хочете доєднатись до цього шанованого кола, можете стати спонсором тут на ютубі або на Buy Me a Coffee. Для спонсорів відео часто доступні в дуже ранньому доступі, або вони іноді обирають теми для наступних відео, а також буду вигадувати ще інші способи віддячити вам. Тож, якщо маєте змогу та бажання, буду дуже вдячний за вашу підтримку. А Кіту далі Арден пропонує смерть. Клінічно. Він каже, що схоже, що прибульці обрали Кіта як свого піддослідного чи щось типу того, і оберігають його. І за теорією Ардена, якщо інсценувати його смерть, прибульці з'являться. І Кіт мав видіння, що його дружина жива, і тому погоджується на процедуру. Арден вколює йому препарат, що зупиняє серце. Біле світло, і Арден знаходить Грейс живою і вагітною від Кіта на пізній стадії. Хоча процедура, яка зробила її вагітною, сталася всього декілька днів тому. Ну і після того її застрелили. Поруч з Грейс пацієнтка, яку бачила Лана на початку. І їй прибульці подарували здібність нормально говорити та приставили доглядати за Грейс, яка має народити дитину від їхнього обраного. Спочатку Арден приховав це від Кіта, але згодом той дізнається, що скоро стане батьком. Його дитина має народитись за декілька днів в психіатричній лікарні від жінки, яку він знає менше місяця. Божевілля, чи не так? Yes, it is. Повертаємось до Лани, яка бореться за життя у полоні маньяка. Той тримає її прикутою в підвалі, розповідає їй свою історію з травмою після смерті матері та недолюбленістю. Як він став вбивати жінок, приволокує тіло її дівчини та каже, що триматиме Лану живою та не буде вбивати. Але коли помічає її спробу втекти, вирішує вбити. І тоді Лана маніпулює його бздиком на темі мамі Іш'юс, кличе його синком та зваблює його. A mother's love is unconditional. Everyone deserves that. Baby. Тепер вона вимушена вдавати його матусю та терпіти гвалтування задля виживання і потихеньку підпилювати ціпок, щоб спробувати втекти. І маємо ще купу важких сцен за участю Сари Полсон. Не сумніваюсь, що відігрувати їх було дуже важко. Недарма вона була номінована на Еммі за цей сезон. Через дні жахливого психологічного аб'юзу, вислухувань жалінь маньяка на світ та гвалтувань, Лані вдасться перехитрити Тредсона та втекти. Вибігши на дорогу, вона зупиняє проїжджаючи повз авто. Ну все, тепер попросити водія довести до поліції і викрити Тредсона як криваве лице і Брайеркліф з усіма їх злочинами. Ну все було б так просто.
просто, якби Лані не трапився лютий шовініст на межі зриву. I had to get away from him. Did you ever fight with your boyfriend? What did you do to him? Водій чує, що вона втекла від чоловіка. Підпускає фрази в її бік, що ви завжди винете у всьому чоловіків і щось на кшталт цього. Потім починає жалітись на свою важку долю, тисне педаль в підлогу і прострілює собі макітру. А Лана на повному ходу злітає в кювет. Але все буде добре. Вона приходить в себе в медичному закладі, де їй нададуть необхідну допомогу. Вона може бути впевнена, бо знає, що тут і як. Вона знов у Брайеркліф. І от Лана, пройшовши через такі важкі муки, спочатку ледь втекла з Брайеркліфу, потім від психа серійного вбивці, і от вона знов тут. Дуже важко не здатись, якщо чесно. Коли здається, що весь світ проти тебе, Бог проти тебе настільки, що коли ти тікаєш від одного психа, тобі трапляється ще один. Але Лана і не думає здаватись. Вона намагається переконати Мері Юніс, яка прийшла до неї. Розповідає про Трецена, але та й слухати не хоче. Ну, це ж диявол, пам'ятаємо? Йому не до цього. Він навпаки смакує ситуацію з Ланою та погіршує її. Ой, ви потрапили в аварію, треба вас лікувати. І коли Лана повертається у загальний зал, щоб послухати французьку пісню, то підводить нас до лінії сестри Джуд, бо бачить її там, але не з того боку. Вона серед пацієнтів. Вона сама пацієнтка Брайеркліфу. It's me. Lana Banana. Але як так сталося, що голова цього медичного закладу тепер одна з його постояльців? Ну, щоб дізнатись, доведеться повернутись трохи назад. Між сестрою та доктором Арденом з самого початку її призначення точилась боротьба за владу у Брайеркліфі. І отець Тімоті, хоч і вірив у методи та якості Джуд, не дослухався її у питанні з Арденом. Навіть коли та говорила, що під його опікою часто зникають пацієнти. Бо насправді Тімоті співпрацював з Арденом. Сестрі Джуд випала нагода позбутись Ардена, коли до Брайеркліфу поступила жінка, яку затримали поліцейські. І вона називала себе Анною Франк, у що ніхто не вірив. Бо Анна Франк – це відомий символ Голокосту. Дівчинка, що пережила роки окупації, а пізніше потрапила до концтабору Аушвіц. Вона вела щоденник, у якому детально виклала пережиті події, і стала всесвітньо відомою вже після закінчення війни, коли щоденник було опубліковано. І основним доказом того, що ця жінка не може бути нею, хоч і за віком підходить, слугує той факт, що Анна Франк загинула у концтаборі, а щоденник було опубліковано посмертно. Змусить сестру Джуд покопатись в її історії момент, коли псевдо-Франк побачить доктора Ардена у кімнаті відпочинку та впізнає його. Вона каже, що бачила його раніше, в часи перебування в концтаборі. Та розповідає про це сестрі Джуд і каже, що вона дійсно Анна Франк. Її витягли з концтабору, а смерть інсценували. І Джуд не може не схопитись за такий подарунок долі. Бо якщо факт того, що Арден колишній нацист підтвердиться, його точно буде звільнено з Брайеркліфу. Джуд наймає детектива-єврея, який спеціалізується на пошуку іммігрувавших в Штати нацистах, і якого дуже дивно бачити не у візку з дзвіночком. І поки він шукає, має протистояти ще одному ворогу, якого поки навіть не усвідомлює. Сатана в тілі її правої руки плете інтриги проти Джуд. Мері Юніс приносить їй пошту, у якій газета, що вийшла більше 10 років тому, де на титульній сторінці пишуть про аварію. Хтось збив молоду дівчинку вночі та поїхав геть. Це вибиває у Джуд землю з-під ніг. А на питання, де Мері взяла це, вона вдає дурненьку. Where did this come from? The mailbox. No, you ninny. I mean, who brought it here? The mailman? Пізніше Юніс приносить Джуд вино та губну помаду, яку як наче попросив передати доктор Арден, що ще більше розхитує моральний стан сестри. Все це темні символи з її давно забутого минулого. Taste it, sister. I'm sure it's been watered down. You know I don't imbibe. Oh, of course. How could I forget? Вона довгий час була солісткою в гурті, що виступав у барах. І співала гарно, треба сказати. A little bit later on, a little bit later on,
і вела розпутний образ життя, змінюючи чоловіків як перчатки. Цифри нам озвучував сатана ще в тілі хлопця. І в ніч, коли вона зрозуміла, що втратила свою молодість і красу, в ту ніч, коли її відштовхнув чоловік, до якого вона залицялась, Джуді перебрала зайвого, і саме вона збила дівчинку вночі і втекла з місця аварії. А на ранок прокинулась в машині біля церкви, що сприйняла як знак Божий, та пішла в монашки, відмовившись від алкоголя та розпусти, і стала вірною служницею Господа Бога. І тепер його головний ворог намагається збити цю служницю зі шляху. Коли в ніч показу фільму в Брайер-Кліфі сестрі надходить телефонний дзвінок, також з її темного минулого, вона здається. Hello, who is this? You left me there. В хід йде вино, залишене Мері Юніс, і сестра Джуд приходить анонсувати фільм, будучи дуже п'яною. Вона на очах у персонала та пацієнтів дає старт фільму. Джесіка Ленг відіграє свою роль не гірше Сари Полсон, і вона також має номінацію за цей сезон на Еммі, та ще й на Золотий Глобус. І хоч як і Полсон нічого не виграла за цей сезон, Ленг має достатньо що Золотих Глобусів, що Еммі і навіть 2 Оскари. Just another bit of disappointment. It's entirely up to you. Тож про акторську гру ця жінка явно щось знає, і я не втомлюсь засипати її компліментами за це. Робив це в попередньому відео, зроблю ще в кінці цього і впевнений, що не стримуюсь, якщо вона буде в подальших сезонах, які я ще не бачив. Walk on. Walk on. With hope. In your heart. Перформанс, про який стає відомо отцю Тімоті, ставить під загрозу посаду Джуд, але вона впевнена, що як доведе слова Анни Франк про Ардена, його гріхи затмарять її і звільнять саме Ардена. Та й детектив натякнув їй, що майже знайшов докази, тож вона заявляє отцю Тімоті про можливе нацистське минуле Ардена, у що той відмовляється вірити. І ще одним ударом по репутації Джуд стає той факт, що по Анну Франк приходить її чоловік, який розповість, що її насправді звуть Шарлотта, і покаже спільне фото їх та дитини. А також розповість, що дружина, прочитавши щоденник Анни Франк, зійшла з розуму та уявила, що вона і є Франк. Начиталась іншої літератури і марить. Для Тімоті те, що сестра повірила пацієнтці, вкупі з повернувшимся алкоголізмом, а ще зникнення Лани Вінтерс, яку витягнув під шумок подій доктор Тредсон, доводить, що Джуд не може залишатись на посаді. І сестра Джуд навіть намагалась піти на мирову з Арденом та прийшла з вибаченнями, які той, звісно ж, не приймає. You're through here, sister. And you know it. І сестра Джуд під супровідом охоронця покидає Брайер-Кліф. Але ж ми бачили її там, вже як пацієнтку, тож, судячи з усього, ненадовго. Сестра спочатку дійсно прийняла свою поразку, подумала, що минуле наздогнало її, і вона зламалась. Її психіка не витримала, і вона здалась і почала пиячити. Повірила, що не змогла виграти чесну конкуренцію за владу у Ардена, та схопилась за соломинку у вигляді марень пацієнтки психлікарні, яких, поки керувала Брайер-Кліфом, за багато років чула купу. Але ж ця казочка була така солодка, щоб в неї повірити. Тож Джуд пускається берега, пиячить та проводить ночі з чоловіками. Але казочка від Франк була вигаданою не на 100%. Нам показали, як її чоловік запаковує параноїдальну дошку розслідувань Шарлотти з фактами з біографії Франк та фото. І на одному з них ми бачимо молодого доктора Ардена, що стоїть за спиною у Адольфа Гітлера зі свастикою на руці. Саме на цьому фото його бачила Шарлотта. Образ закарбувався в неї в пам'яті. І хоч вона й не була Анною Франк, заява, що Арден нацист, була правдивою. І коли Джуд прийшла до Брайер-Кліфу забрати свої речі, детектив зателефонував та сказав, що знайшов беззаперечні докази, що доктор Арден – це Ганс Грубер, що він дійсно колишній нацист-втікач, та назначив Джуд зустріч. І сестра прийшла. Правда, спочатку інша. Мері Юніс випередила Джуд. І коли прийшла вже вона, то знайшла помираючого детектива. Наці Хантер зміг лише вказати на того, хто забрав всі докази. A nun?
Джуд зателефонує Мері Юніс, і диявол відкриє всі карти. Розповість, що це все його рук справа. Як саме він в тілі Мері Юніс підлаштував флешбеки для Джуд та допоміг Ардену стати головним. I know everything. I was in your head, remember? І доб'є Джуд словами, мовляв, підготувала для тебе останній подарунок – набір для самогубства. І Джуд майже прийме поразку та смерть, але вирішить з'їздити до родини дівчинки, яку збила, щоб розповісти їм, що сталося, покаятись. А дівчинка виявиться живою та здоровою. Вона не сильно постраждала під час аварії. А саме ця подія та думки про смерть дівчинки мучили Джуд всі ці роки. Вона сприйме це як ще один знак стати до боротьби та повернеться в Брайеркліф, звести рахунки з Мері Юніс. І там її при спробі вбивства без невинної монашки, саме так це виглядатиме зі сторони, і пов'яжуть та визнають божевільною. І саме так вона стане постояльцем Брайеркліфу. І зараз я здивую тих, хто не бачив цей сезон, бо ми лише перетнули середину історії. Дуже смішно, дивлячись на хронометраж цього відео, що коли в мене виникла ідея розглянути 3 найкращі сезони АХС, я хотів зробити це в одному відео. В кінцівці я вже не так зосереджуватимусь на деталях, що залишить вам простір для самостійного перегляду. Багато хто писав, що подивився сезон після мого детального огляду 1984 і не пошкодував, хоча там я розглянув майже все, що було. А тут, хоч я і розповім майже всі цікаві твісти, повірте, для вас залишиться ще багато цікавого, щоб відкрити це самотужки. Лана, Кіт і Грейс знов в Брайеркліф, і компанію їм складає сестра Джуд, та, хто довгий час робила їх перебування тут нестерпним. Лану взагалі закрила тут власноруч, і вони знайдуть спільну мову в цьому божевільному пеклі, яким тепер, як і має бути з пеклом, заправляє сам сатана. Так, хоч тепер номінальним керівником буде доктор Арден, і навіть на початку сам вважатиме себе таким, не розуміючи, що це все діло рук Мері Юніс, але так чітко дасть йому зрозуміти, хто тут бос. You're either with me, or you're against me. And if you're against me, even God can't help you. І швиденько зіб'є з нього пиху. You really think you're in charge? You touch me again, you will die. Мері буде усіляко катувати сестру Джуд електрошоковою терапією або закривати зі скаженим пацієнтом-маньяком, якого раніше сильно карала Джуд, щоб той зґвалтував сестру. І Лана бачитиме, через що проходить сестра, та співчуватиме їй, не дивлячись ні на що. Вони стануть ледь не найкращими подругами. Там пізніше до Брайеркліфу прибіжить і Криваве лице, щоб вбити Лану. Але вони дізнаються, що Лана вагітна від нього. І Тредсон не зможе її вбити поки що та вирішить дочекатись, поки та народить його дитину. Лана буде намагатись позбутись дитини підручними засобами, проте невдало. Вони з Кітом зможуть зв'язати Ардена та спровокувати його на зізнання у злочинах, які запишуть на плівку. Залишиться Лані лише вибратись на свободу та віднести її копам. Це виправдає Кіта, і він також буде на свободі, а той паралельно вже стане батьком. Тож тепер вибратись з Брайеркліфу та дістати звідти Грейс з дитиною стане для нього ціллю номер 1. А вибратись Лані допоможе сестра Джуд. Her name is Lana Winters. She doesn't belong here. I put her here. Help her. Get out. Безкорисно. Вона прийме свою долю і не проситиме Лану витягти її взамін, а просто допоможе, попросивши старшу сестру з монастиря тихенько вивести Лану. І Лана на шляху до свободи проходитиме поруч з Тредсоном в круто змонтованій сцені з 2 ракурсів, у якій Кіт забалакає його, а коли той зрозуміє, що сталося, Лана буде вже у від'їжджаючому таксі з плівкою в руках, що викриє всі його злочини.
Лана напише книгу, що викриє Брайеркліф та Криваве лице. Кіта випустять, він дістане Грейс та дитину і повернеться з нею додому, де на нього чекатиме сюрприз. Дружина, що вважалась мертвою, з ще одною дитиною. Шляхи прибульців несповідимі? Ну а Кіту нічого не залишиться, окрім створити міцну родину з 2 жінками одночасно. Якийсь час вони проживуть щасливо, проте не дуже довго. І через події, які я залишу для вашого власного дослідження, Кіт залишиться батьком-одинаком. Жорстоке катування Джуд сатаною закінчить отець Тімоті, який тусуватиметься в Брайеркліфі по справам духовним, і його звабить Мері Юніс. Таким чином, змусивши порушити обітницю, сатана зламає ще одного слугу Господнього. А коли Джуд відкриє оцю правду про Мері Юніс, то скаже, що він, як справжній воїн Святого Слова, має розібратись з дияволом. І отець Тімоті під час розмови з Мері Юніс звільнить бідну дівчину, яка все ще була замкнута в своєму ж тілі, та іноді намагалась протистояти самому дияволу та виривалась назовні. Тімоті скине її зі сходів, і гарнючим пролітом до нескінченності закінчиться правління сатани. З одного боку, дуже шкода, що це зробила не Джуд, а безпринципний Тімоті. З другого, саме його перемога над сатаною та його подальше стрімке кар'єрне зростання, як він і мріяв, покаже нам гірку іронію, що найбезпринципніший слуга Бога, який порушив обітницю, співпрацював з вченим нацистом заради своїх інтересів та робив купу брудних речей, є його найкращим воїном. Та саме він, саме такий продвигається по його кар'єрних сходах. В кінці і Тімоті наздожене відплата. Не хвилюйтесь. Арден не винесе смерті Мері Юніс, у яку явно був закоханий, та, кремуючи її тіло, залізе разом з нею до печі. Так закінчиться історія колишнього нациста, який спалював людей тисячами. Він згорить заживо. І всі головні герої – Лана, Кіт, Грейс – вибрались з Брайеркліфу. Але ж що буде з Джуд? Тімоті пообіцяє, що згодом дістане її, коли шумиха вляжеться, а поки поїде на підвищення до Нью-Йорку. Їй залишиться лише трошки почекати. А це буде важко. Не дивлячись на те, що тепер головує не сатана, та навіть не церква, а держава. Після скандалу, що підняла книга, написана Ланою, Тімоті від лиця церкви передасть Брайеркліф у власність влади, таким чином повернувши репутаційний крах у вигідне світло. Мовляв, щедра церква донейтить державі заклад, бо у в'язницях стало дуже мало місця, а злочинців треба десь тримати. Джуд стане складніше, бо влада, щоб зекономити місця, зробить камери двомісними і поселить до неї затяту злочинницю, яка буде гнобити Джуд, щоб завоювати авторитет. Але ж протриматись треба ще трошки, тож Джуд чинитиме опір та намагатиметься триматись, а головне – не втратити здоровий глузд. Margaret, Kevin, Doris, No, Dolly. І от в ніч, коли на неї нападе сокамерниця та спробує вбити, Джуд не здасться та опиратиметься з усіх сил. Але коли охорона намагатиметься відтягнути Джуд, вона побачить, що Буллі сокамерниця має інший вигляд. Crazy goddamn bitch! I ain't rooming with her. She tried to kill me! Нова завідуюча Брайеркліф намагатиметься пояснити Джуд ситуацію, але та казатиме, що Тімоті от-от витягне її. He told me that he had been appointed Cardinal of New York. 2.5 years ago. What? Так, вже пройшло більше 2 років, що для Джуд було як 2 місяці. Ніякої Буллі сокамерниці не існувало, а Джуд агресивно ставилась до всіх, кого до неї підселяли. Тож битву за здоровий глузд вона програла. It's based on my life, every word of it. Sister Bertram. She's got the devil in her. Ще років 5 по тому Лана стане вже дуже відомою. Вона спочатку стала зіркою письменництва, написавши декілька книг, а потім телеведучою, та зробила собі ім'я на реаліті-сюжеті про Брайеркліф. Знала таємний лаз, як туди пройти та зняти всі жахи, що там кояться. Лана приїде до Кіта побалакати про її розслідування. Вона намагалась дістати сестру Джуд з Брайеркліфу, але все, що знайшла, це записи про її смерть. Кіт розповість, що якось був у Брайеркліфі
Брайеркліфі по справам і побачив там сестру Джуд, що не впізнавала його, знесилену та божевільну. Її тримали там під іншим ім'ям. Це підлаштував Тімоті, який обіцяв витягти її, щоб його брудні секрети були навічно під замком у Брайеркліф, де їх поступово зітруть з пам'яті Джуд. А Кіт довгі місяці легально намагався витягти Джуд. І зробив це. Привіз до себе додому в дуже важкому стані. Пройшов Джуд важкий період детоксикації, та вона жила з ним і його дітьми, хоч і не оправившись до кінця від жахіть Брайеркліфу. В цілому, будучи щасливою та спокійною, вона проводила час з його дітьми, і переважно все було добре. Хоч флешбеки старого життя іноді наздоганяли її. No, we do not have a children's ward. I told your mother that. I was very clear. I was very clear. Jude! І через рік вона померла тихою і спокійною смертю. I'm not gonna leave you alone. I'm not alone. She's here for me. I don't know who she was talking about. I do. На цьому я і закінчу переказ сюжету. Як я й казав, багато чого довелось залишити за дужками. Давайте коротенько. Ми мали історію з майбутнього, з неї і починався серіал, де у закинутий Брайеркліф пролазила парочка, що любила такі горор-локації. Там вони нарвались на криваве лице. Це був не Тредсон, звісно. З тим Лана розібралась власноруч після останньої втечі з Брайеркліфу. Але цей сюжет і цей криваве лице мали тісний зв'язок з основними подіями. Та події майбутнього розвивались паралельно з основною історією. В серіях були ще цікаві побічні історії, подібні на Анна Франківську. Була маленька дівчинка, яку привели батьки до Брайеркліфу, але Джуд не хотіла її залишати, бо це ж не дитбудинок. Саме про неї вона ловила флешбеки, коли кричала на дітей Кіта, бо дівчинка була вбивцею, що не могли довести, але підозрювали. І диявол в образі Мері Юніс навчив малу, як вбивати та приховувати це краще. Після того, як Джуд виперла малу з Брайеркліфу, дівчинка вбила своїх батьків та братика і сестру. Лінія з прибульцями розвивалась глибше. Робився акцент на обранстві Кіта та тому, що його діти мають якісь сили. Саме вони повернули Джуд здоровий глузд. Той гвалтівник вбивця, з яким Мері Юніс закрила в кімнаті Джуд, також був цікавою особистістю. Він вбивав родини на Різдво, одягаючись в Санту, залазив їм в будинки та вирізав цілі сім'ї. І в Брайеркліфі Мері Юніс дістала його саме на Різдво та нарядила в костюм Санти. Потім Мері Юніс переконала отця Тімоті, що злочинець змінився і що отець має посвятити його, привести до Бога. А злодюга розп'яв Тімоті на хресті і втік. Та ні, лише його робітник, що косплеїть його ж сина. І це був ще один удар від диявола по духовному стану Божого слуги, який через власну пиху подумав, що магічними балачками про бородача на небі змінив сутність лютого психопата-вбивці. Також ми мали персонажку Ангела Смерті, яка з'являлась, коли хтось помирав, та цілувала його або її в губи. Цей поцілунок і знаменував смерть. Вона майже не мала сюжетного значення, а була більше метафоричною фігурою, яка виглядала дуже стильно. Just let go. No. Not yet. Іноді вона з'являлась, щоб забрати когось, а той відмовлявся йти. Як Джуд, наприклад, при спробі самогубства. З їх розмови ми розуміємо, що це була не перша їх зустріч, і Джуд вкотре відмовилась її цілувати. Ця дамочка цілувала Мері Юніс після того, як диявол залишив її тіло. Або класний момент, коли вона з'явилась в машині, в якій їхала Лана з психопатом, тікаючи від кривавого лиця. І коли той достав ствола, і ми побачили Ангела Смерті на задньому сидінні, то звичайно подумали, що дядько вистрілить в Лану. Але той виніс мізки собі. Вона прийшла по нього. Булі-сокамерниця Джуд виглядала саме так, як Ангел Смерті, що спочатку сприймаєш просто як кумедну витівку авторів, але коли розумієш, що це божевільна уява Джуд вигадала її та змалювала її, так стає зрозуміло. I didn't call for you.
I need an appointment to see Your Highness. Коли її відтягували від сокамерниці, Джуд навіть кричала щось про поцілунок, що охоронці, звичайно, сприйняли як апеляцію до спроби зґвалтування. А ми то знали, що Джуд боялась іншого поцілунка – поцілунка смерті. Саме тому сокамерниця виглядала так. А в кінці, коли вона прийшла за нею, Джуд вже не опиралась, не боялась її, а спокійно прийняла останній поцілунок. І в цьому сезоні ще багато всього. Пацієнтка з нанізмом, яка ледь розмовляла на початку, якій прибульці дали можливість ясно говорити, також грає свою роль в історії. Товаришує ж Джуд, коли нікого не залишається поруч в кінці. А коли Джуд дізнається про її смерть, це також розбиває їй серце. Ask Peppa, she was there. Peppa? Peppa, the pinhead, she's a friend of mine. Oh, yes, that poor microcephalic creature. You were very upset when she passed. І її історія, минуле також розкривається. Виявляється, дітей її сестри вбив чоловік сестри і спихнув все на бідолашну дівчинку, яка не могла через свої вади пояснити, що не робила цього. І через зовнішній вигляд якої суспільству було легко повірити, що перед ними справжній монстр. Розумієте, наскільки цей сезон комплексний, скільки в ньому всього і як воно поєднується. Розкласти всі деталі на дошці саги з Алана Вейка та поєднати їх нитками зайняло б в мене набагато більше часу, ніж може дозволити здоровий глузд довжини відео на YouTube. І навіть зараз, змушуючи себе розповідати про щось коротше, залишати щось в стороні, розумію, що роздуваю. Я постійно повертався до сценарія та доповнював його. Сподіваюсь, знайдуться бодай декілька таких же божевільних, як і я, по яким плаче Гік Брайеркліф, і які оцінять все, що я тут наплів. І те, що я наплету далі, бо ми ще не закінчили. Just remember, if you look in the face of evil, evil's gonna look right back at you. Ось ця французька пісенька «Домінік», що завжди лунала в кімнаті відпочинку. У мене, як і у багатьох, хто бачив цей сезон давно, засіло враження, що нею катували і нас, що вона лунала постійно. Але це не так. По факту ми чули її всього декілька разів у перших серіях. Але атмосфера, під час якої це було, ті обставини, в яких її чули герої, змушують тебе настільки провідчувати те, що відбувається, що ти після перегляду запам'ятовуєш пісню назавжди. І помилково думаєш, що вона лунає по декілька разів у кожному епізоді. Та й сам вибір пісні непростий. «Домінік» була написана в 1963 році. Приблизно в тих роках і розвиваються дії сезону. Пісню написала бельгійська співачка Дженнін Декерс. І вона була монахинею. Але це далеко не все. Вперше в кіно пісня пролунала в фільмі «Співуча монашка», де авторка грала саму себе. Here is the singing nun, Sister Anne. Dominica, Nica, Nica, I will tell of Dominique, his goodness to us. Ця пісня була дуже популярна в Штатах та стала першою і єдиною бельгійською піснею, що займала перше місце в головному чарті США. І вона була перекладена та записана ще 7 мовами, окрім французької. Тож цілком можливо, що в ті роки пересічні жителі Штатів так часто чули її по радіо, що самі відчували себе немов ті пацієнти, яких нею катували. Сама Джуд в серіалі, як і авторка, була співучою монахинею. Згадуємо її минуле. І Джуд, коли стала пацієнткою та перестала бути монахинею, то зламала платівку з цією піснею. А окрім АХС, раніше цю пісню використовували в купі різних фільмів та серіалів. Наприклад, у «Сімпсонах», у яких, як відомо, було все. Нас виховують франко-канадські черниці. Вони дуже добрі, тільки співають. І такої уваги до деталей тут, як завжди в АХС, море. Фільм, який дивляться пацієнти, «Хресне знамення» – The Sign of the Cross. В ньому в кінці з'їдають християн. Цікавий вибір від церковних діячів. Та й реакція Мері Юніс, якою на той момент вже володів диявол, коли охоронець відриває її під час перегляду кінцівки, у якій от-от мають вбити купу християн, окремо варто виділити. Now, but the Christians are about to be eaten. Є тут і відсиланки на інші фільми.
На заводний апельсин, наприклад, або на мовчання ягнят, коли пацієнт кинув в Маріюні з чимось власного виробництва. А от, вибравшись за двері в дощ, Лана, Кіт та Грейс косплеять Енді Дюфрейна. Акторська гра. Тут багато хто грає просто чудово, але Джесіка Ленг просто зриває дах. Персонажка, яка зла, егоїстична та жорстока, але якій співпереживаєш. Таку важко прописати, казав автор в коментарях до 3-го сезону. Так, там вони зробили це, але все ж те зло, якому ми співпереживали, було не таким, як сестра Джуд. Фіона Гуд робила погані вчинки, але все ж то було гламурне зло. А тут у нас зла монашка, яка сп'яну збила дитину та втекла з місця злочину. І тепер, знайшовши спасіння для себе в релігії, виміщує ці подавлені емоції та вину на пацієнтах. Вона силоміць закриває невинну репортерку тут, лише для того, щоб та не нашкодила амбіціям її таємного кохання. Та буквально прирікає Лану на подальші нелюдські страждання. Та й загалом, на початку сезона виглядає як чисте зло, якому ти впевнений під час перегляду перших серій, що бажатимеш провалу та найгірших мук. І ні за що не повіриш, що будеш жаліти її та вболівати за тих, хто намагається їй допомогти. Я думаю, як і Лана та Кіт на початку ні за що б не повірили, що будуть намагатись це зробити. Роль Джесіки Ленг у першому сезоні задумувалась дуже незначною, але автори були під враженням від акторської гри Ленг та переписали сценарій, зробивши її персонажку набагато значущішою для сюжету. І вочевидь вона захопила їх настільки, що декілька сезонів після першого сценарії писались саме під неї. Її персонажки ставали головним ядром історії. Була неймовірна сцена, коли Джуд, втрачаючи глузд, виконувала музичний номер серед пацієнтів Брайер-Кліфу. Judy, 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 bo booty, banana, fana, fo foodie, fee, fi, mo moody. Judy. Сестра співає пісню під назвою The Name Game, тобто гра в імена, що відсилає нас до сцени, в якій вона жартівливо обіграла ім'я Лани. В пісні вона вчить кумедній формулі обжартовування імен. І в цій сцені прекрасне все. Метафора, у якій Джуд рятується від божевілля. Неймовірний вокал Джесіки Ленг, яка сама попросила про музичний номер у авторів. Та слова пісні, озвучення формули. Та демонстрація прикладів. Знайдіть повну версію та послухайте. Це мед для вушок. Інші актори також молодці. Полсон, що грає неймовірно важкі морально сцени, грає їх настільки правдоподібно, що потім, коли ти бачиш, що вона не просто не зламалась, а знайшла в собі сили використати пережити як лайфченджер, стати знаменитою, повернути це в свою користь і ні на секунду не шкодувати про це, навіть коли умовний Кіт або хтось закидуватиме їй звинувачення в черствості та егоїстичності, в тому, що вона робить з цього шоу та бізнес. Ні, її таким не проймеш. Це по-справжньому сильна жінка, яка потом, кров'ю та незламністю заслужила свою славу та гроші. Персонаж Пітерса не те, щоб дуже виразний чи запам'ятовуючийся. Просто нормальний хлопчина, що потрапив в ненормальний світ. Але Еван дав йому такий виразний акцент, що додає йому дитячої святості. Та й цікаво було спостерігати за його історією. They weren't human. They were monsters. All monsters are human. Хоч чіткого завершення вона не мала. Я саме про прибульців, бо як особистість він також змінився. Ти помічаєш це в кінці, під час розмови з Ланою. Бо як і вона, ти ставиш собі питання, навіщо він так допомагав сестрі Джуд. I didn't do it for her. And the only way I could leave Briarcliff behind once and for all was to find some way to forgive. Someone to forgive. Лілі Рейп, що грала Мері Юніс, також показала чудову трансформацію від монахині, що боїться власної тіні, до істоти, чиєї тіні мають боятися всі навколо. Ми не знали точної мети диявола, яка була його кінцева мета тут, в Брайер-Кліф. Про це треба було лише здогадуватись через окремі фрази, сказані тут і там. Але кожна поява одержимої монашки в кадрі заворожувала, чого лише варта сцена танцю перед розп'яттям.
нас ситуація з прибульцями та їхньою наявністю в сюжеті. Таємниця не розкривається. І може здатись, що така серйозна тема, що залишається нерозкритою, залишає неприємний посмак. Але це не так. Під час перегляду в мене в голові почала вибудовуватись аналогія прибульницького лайну зі схожою частиною в романі Курта Воннегута «Бойня номер 5». Звісно, ми не можемо провести пряму паралель, тому що у Воннегута трансфальдорці не впливали прямо на сюжет. Це, очевидно, спосіб героя книги Біллі Пілгрима впоратись з ПТСР, з провиною, яку він відчував за те, що пережив бомбардування Дрездена, і не тільки. Вони не рятували його з полону, наприклад, та не воскресали. Хоча персонаж Пітерса дійсно схожий з героєм книги Воннегута, як на мене. Він також один з небагатьох, хто пережив цей локальний Дрезден, яким можна назвати Брайер-Кліф. В «Бійні номер 5» прибульці називають Пілгрима чудовим зразком. Схожі фрази неодноразово говорились тут на рахунок Кіта. Треба розуміти, яке значення має уфологія як поп-культурний феномен в Штатах. В 60-х та 70-х роках в Америці був неймовірний бум на НЛО історії. Цілі загони уфологів шукали докази існування прибульців та контактів землян з ними. Купа людей заявляла про абдукцію. Це окремий термін для опису викрадення людини прибульцями. Звісно ж, ці історії пішли в книги, фільми та серіали. Всі ці інопланетні особливості, літаючі тарілки, вигляд прибульців, які ми звикли бачити в кіно та інше. І часто прибульницькі теорії включають горор-елементи, експерименти на людях, зондування тощо. Тож прибульців можна вважати такою ж частиною американського горор-фольклору, як і будинки з привидами, серійних вбивць та інше. Сама пара Кіта і Альми натхнена реальною парою Барні та Бетті Гіглів, що є дуже відомими через свої заяви, що їх викрадали прибульці. Їхній випадок став дуже відомим. Його досліджували, про них писали книжки. На основі їхньої історії знімались фільми та серіали. І як і Кіт з Альмою, вони були міжрасовою парою, що в ті часи було геть не розповсюджено в Штатах. Тільки в їхній парі жінка була білою, а чоловік темношкірим. Автори АХЕС не дуже люблять дешифрувати сенси та контексти, які закладають. За це я окремо люблю хорор-сторії. Вони кажуть тобі: друже, розбирайся сам. В цьому випадку чітких роз'яснень вони не давали. В мережі є купа теорій на рахунок того, що саме хотіли сказати автори. Я навмисне не читаю подібні речі, бо хочу донести вам лише те, що побачив сам, або те, що сказали автори. Райан Мерфі, автор серіалу, якось сказав, що для нього прибульці завжди були явною метафорою Бога. І оскільки в сезоні є чітка лінія боротьби релігії і науки, вони ідеально вписались. Дійсно, вони тут виступають і як ультимативна божественна форма, так і ультимативна научна. З ними, як з вінцем науки, зіштовхується Арден. Прибульця бачить і Джуд як божественний знак на початку свого духовного занепаду, коли вперше порушила свій сухий закон та напилась вина. Вона бачить знак Божий після анонсу фільму для пацієнтів. Фільма під назвою «Хресне знамення». А частину саме з Кітом, з викраденням дружини, Грейс та 2 супердітьми я залишив поза розповіддю про сюжет. І тут не розбиратиму, бо дійсно це вже рівень надметафор. Матерія, в котрій кожен побачить щось своє, і опираючись на те, що показали, можна розвити геть різні теорії та обґрунтовувати їх дуже довго. А я все ж запрошував вас до психлікарні. Ми успішно пройшли цю екскурсію та вибрались на свободу. Чи змогли ми зберегти здоровий глузд під час цієї подорожі? Час покаже, бо далі буде. My God, what did they do to you? Nothing I didn't do to you.